Сьогодні весь католицький християнський світ святкує одне з найвеличніших свят року – Різдво. Людей щодо офіційного відкриття дуже багато. Люди ходять, знімають світлинки, знімають відео, діляться своїми враженнями, навіть на ощупь пробують, що зроблено, тому що бачимо, що задіяно дуже багато матеріалу. І кераміка, і папір, і макарони, і фанера. Дуже вдячні Івану Сеху, директору Народного дому «Каміняр». Він завжди є ініціатором гарних подій, гарних свят. І задум його ми дуже ухвалюємо, ми щиро йому вдячні. Ми долучилися, шопку свою робили з різних підручних засобів, разом з чоловіком. І підсвіточки, і все із паперу, із соломи. Адже шопка – це традиція українського народу, це традиція, я надіюся, і в цілого світу. З Різдвом Христовим! Щастя, здоров'я, миру Україні! Христос зрождається, славити Христа. Сьогодні такий гарний величний день, і бачите, що сьогодні власне відбувається таке гарне величне дійство, представлення усіх шопок. Дуже приємно, що наше ОТГ власне от показує всі свої роботи. Усі талановиті люди зібралися, щоб продемонструвати свою працю і свої вміння, і цю традицію показувати і возвеличувати народження Христа. І власне також шопка села Раневич Народного дому також представлена. І дуже приємно, що в такий святковий час ми можемо показувати найкращі всі традиції українського народу. Оглянув я виставку шопок святкових. Маю сказати, що всі, хто долучився до цього, проробили велику роботу. Свято відчувається. І мені дуже приємно, що таке є у нас в місті Дрогобич. І хотілося б, щоб воно стало постійно, на постійній основі. Бажано, щоб прийшло подивилося чим побільше людей, щоб долучилися до цього свята, щоб кожного свята було в глибині душі. Хочеться також побажати всім мирного неба, щастя, здоров'я і всього-всього самого найкращого. Христос народився. Різдвяний дух витає в місті, колядки звучать, люди ходять усміхнені, щасливі. Ми вітаємо Дрогобичан, котрий з Різдвом Христовим, і запрошуємо на наступні організації, які заплановані у нас в місті.